Я уже ж него колись не буду співати, що мой дід наймав жінцу. Ну. О, шумлять вербо, шумлять добо, що я посадила. Ох, нема мого, ніля нікого, що верне ніколю любила. Ох, нема його, де не буде. Поїхав у поле косити. Поїхав коле посити, а мені молоденький, треба іти жито жати. Жито поспіло, треба серпом жати, серпом жати, це помолотити. Це помолотити, ноч вами шпалати. Хліб будом собі здобувати.